До Запорізького державного медичного університету цьогоріч на перший курс готові прийняти 1500 абітурієнтів, з них 500 іноземців. Триває набір на 8 факультетів. 19-річна Анастасія Стручаєва закінчила Запорізький медичний коледж за спеціальністю зубний технік. Нині хоче вступити до медичного університету на спеціальність стоматолог. З 9 класу вже була настроєна якось на медичний університет. Батьки займаються полями, а так медичного немає образування. Знаю, що після коледжу на другий курс поступають конкурсний іспит є з анатомії та фізіології. Прийшов подати заяву на вступ і Данило Шастун. Хлопець каже, хоче навчатися на спеціальності медицина. Я фельдшер. Я завершив Бродянський медичний коледж, тому далі вирішив на лікаря вчитися. Після вступу я хочу паралельно вчитися та працювати фельдшером у швидкій допомозі. Я з Більмаку. Якщо вступлю, то буду орендувати квартиру і в Запоріжжі жити. За словами ректора Запорізького державного медичного університету Юрія Колесника, цьогоріч найпопулярніші поки спеціальності – це фізична терапія, ерготерапія, стоматологія. Ми дуже бентежить, тому що не дуже багато нашої молоді бажають стати педіатрами. Це дуже погано, бо в Україні не вистачає педіатрів. Є бюджет у нас, майже на всі спеціальності є бюджет. Найбільше всього це на медицину і педіатрію, найменше всього на стоматологію всього. 5 місць фізреабілітації, ерготерапії теж 5 місць. Ті, хто вступають на спеціальності медицина, стоматологія, педіатрія, повинні мати 150 балів з профільних предметів, другий-третій предмет. Ті, хто вступає на спеціальність фармації, 130 балів, ну, а на інші спеціальності, як і в інших закладах. Це комп'ютер, дуже потужний комп'ютер. Я чувствую слабость. Ми ці сценарії можемо віддалено надавати на комп'ютери у лікарні або у домашньому. Тобто це не головне. Головне, що ми можемо дати необмежений кількість доступів студентам, лікарям. Всі умови для того, щоб навчалися, а навчається 14 тисяч студентів, в тому числі 3 тисячі, більше 3 тисяч студентів з-за кордону, і ця чисельність не зменшиться. І ми подивились по динаміці подання документів, вона краще, ніж в минулому році. У Запорізькому національному університеті заяви на вступ приймають у другому корпусі. Зараз вступники вони створювали електронні кабінети, вони можуть їх і зараз ще створити, і подають електронні заяви. Для цього їм потрібно їх документ про освіту, саме додаток з оцінками завантажити в базу, паспорт і сертифікат ЗНО. На цей час вони є найпопулярнішими для вступників. Саме в цьому році? Саме в цьому році. Іноземна філологія, англійська саме, це психологія, це готельно-ресторанна справа, також це журналістика в цьому році і програмна інженерія. Кількість бюджетних місць ми ще поки не знаємо, це так працює база, тобто у нас є максимальна кількість місць державного замовлення, вже як спрацює розподіл. Цьогоріч обмежена кількість заяв для вступу за контрактом до вищих навчальних закладів, каже Яна Пилипенко. Їх 30. На бюджет можна зареєструвати 5 заяв. 28 липня ми отримаємо рейтинг вступників за державним замовленням. Ми будемо бачити, хто отримав рекомендацію. І, відповідно, хто побачив в своєму кабінеті, що вони рекомендовані за державним замовленням, їм необхідно до 2 серпня провести оригінал документів. Ті, хто на контракт, вони вже після 28-го, тобто коли ми побачили, хто в нас зайняв бюджетні місця, вони везуть на контракт контрактники до 17 серпня. Також із 14 липня розпочали приймати документи до магістратури. Зараз електронні заяви на вступ подали близько 1000 людей, каже Яна Пилипенко. До магістратури можуть вступити вступники, які мають диплом бакалавра, або ті, хто вже здобув раніше вищу освіту, тобто з дипломом спеціаліста або з дипломом магістра, тобто здобути другу освіту. Щоб вступити на магістратуру, вступники з дипломами бакалавра складають єдиний вступний іспит з іноземної мови, це абсолютно на всі спеціальності, і фахове вступне випробування. Вступники, які мають диплом спеціаліста або магістра, складають вступний іспит з іноземної мови в закладі і вступне фахове випробування. Планує вступити до магістратури за фахом фізичне виховання Костянтин Іванов. Бакалавр – це не повне вище, а потрібно вже до кінця дійти і отримати магістратуру. Я здавав ЗНО, здав я його на 186 балів. На бюджет я не зовсім розраховую. Я хочу працювати тренером, я займаюся спортивно-бальними танцями, тому для цього дуже потрібен. Реєстрація вступників до магістратури у Запорізькому національному університеті триватиме до 23 липня включно.
Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.